В Індонезії зазнав катастрофи пасажирський Боїнг. Він упав у море неподалік острова Ява. На борту було 189 людей, не вижив ніхто. На місці трагедії досі триває пошукова операція. Корпус літака знайти наразі не вдалося. Заважає сильна підводна течія. Що відомо на тепер? Про це в нашому матеріалі. Аеропорт індонезійського міста Панкал-Пінанг. Десятки людей провели тут багато тривожних годин в очікуванні звісток про долю рейсу JT610 авіакомпанії Lion Air. Пасажирський лайнер вилетів із Джакарти, але пункту призначення так і не дістався. Я чекала до 8 ранку, але новин не було. Запитала в працівника аеропорту, він сказав, що з літаком втрачено зв'язок. Лайнер зник із радарів приблизно о 6:30 ранку, через 13 хвилин після злету. Екіпаж встиг зробити запит на екстрене повернення в аеропорт, однак здійснити посадку не вдалося. Боїнг 737 упав у Яванське море за 15 кілометрів від берега. Поверхню затягнула нафтова пляма. Перші рятувальні команди виявили у воді фрагменти літака та особисті речі пасажирів. Ми знайшли кілька посвідчень особи, паспорти, водійські права, поліси медичного страхування, а також банківські картки. Сьогодні нам допомагають військові і поліцейські. Ми розгорнули масштабну рятувально-пошукову операцію. Спорядили 300 військових і поліцейських. На борту був 181 пасажир, серед них двоє дітей та немовля, а також 8 членів екіпажу. Цим рейсом летіли 20 співробітників Міністерства фінансів Індонезії. Я припускаю, що ніхто не вижив. Ми знаходимо фрагменти тіл, і минуло вже кілька годин після катастрофи. Тому, можливо, всі 189 людей загинули. Lion Air – найбільший бюджетний перевізник Індонезії. Відомо, що компанія мала серйозні проблеми з авіаційною безпекою. Її літаки навіть потрапляли у чорний список ЄС. Їм було заборонено літати над європейськими країнами. Хоча сам Боїнг експлуатували всього 2 місяці. Ба більше, кермували лайнером досвідчені пілоти. У капітана 6 тисяч годин нальотів, у другого пілота – майже 5 тисяч. Погодні умови були сприятливими. Востаннє цей літак летів із Денпасара до Джакартського аеропорту. Йому дозволили летіти. Справді, повідомлення про технічну проблему були, але ми її усунули. Якби літак був зламаний, йому б не дозволили вилетіти з Денпасара. Головне завдання пошукових команд зараз – знайти бортові самописці. Вони допоможуть встановити, що сталося з літаком в останні хвилини перед падінням. За наявною інформацією, у лайнера вибухнув паливний бак. Ірина Іванова, Аліса Орлова. Подробиці телеканал «Інтер».